Кропивницька зірка програла в 10-те у сезоні. У суботу у 12-му турі чемпіонату першої ліги кропивничани у гостях грали у горішніх Плавнях з гірником «Спорт». До цього поєдинку команди підійшли з двома невдалими серіями. Зірка програла 4 останні поєдинки, гірник «Спорт» не вигравав у 6 матчах поспіль. Ось після такої передачі з центрального кола Євген Лозовий на 22-й хвилині пробив у дальній кут воріт зірки. 1-0. На 50-й хвилині господарі забили вдруге, але гол Ігоря Сікорського арбітри не зарахували через положення поза грою. За 15 хвилин до завершення матчу кропивничан від голу двічі врятував Микита Ходорченко, який виносив м'яч з лінії воріт. Завершувала гру зірка в 10-х. На 80-й хвилині за друге попередження поле залишив Олександр Маткобожик. 1-0 – мінімальна перемога господарів. Давно ми почали цей вкус перемоги. Давно ми не відчували смак перемоги. Гра була важкою. Було у нас багато невикористаних моментів, але вважаю, бажання перемогти якраз і вплинуло на наших футболістів під час реалізації гольових моментів. У нас були деякі зміни в стартовому складі. У нас були деякі зміни у стартовому складі у зв'язку з травмами. Немає Рудницького, немає Сафронова, Поплавки. Для нас втрата 3 гравців – це забагато. Результатом, звичайно, ми не задоволені. По грі, по бійцівським якостям гравців, їх самовіддачі, претензій немає. Після ігор 12-го туру зірка залишилась на останньому місці першої ліги. Гірник «Спорт» зберіг 12-ту позицію.